Навіщо потрібен редуктор тиску води? А для того, щоб знижувати високий тиск у системі водопостачання. Згідно з будівельними нормами, тиск у водопроводі не повинен перевищувати значення 4,5 бар. Це необхідно для стабільної роботи санітарного обладнання та побутових приладів, таких як бойлери, фільтри, пральні машини і так далі. Іншими словами, редуктор тиску повинен підтримувати заданий тиск на виході, незалежно від значення вхідного тиску та витрати води, що споживається. Крім того, більшість сервісних центрів може вам відмовити у безкоштовному ремонті бойлера чи фільтра, якщо у вашій системі водопостачання відсутній редуктор. І цю умову виробники бойлерів прописують у своїх інструкціях. Мене звати Євгеній Семичук, і сьогодні я розповім вам все про редуктори тиску води. Але спочатку підписуйтесь на мій канал та ставте лайк цьому відео. Назва цього пристрою походить від англійського слова reduce – знижувати, зменшувати. І відповідно головне завдання редуктора – це зменшувати тиск води. 95% редукторів мають гвинт налаштування або ручку для встановлення необхідного значення тиску. Щоб правильно зробити налаштування, потрібен манометр. Деякі моделі комплектуються манометрами відразу, але для більшості його необхідно купувати окремо. Крім захисної функції, редуктор тиску води допомагає уникнути коливань тиску водопровідної мережі. Наприклад, коли ви приймаєте душ, то редуктор стабілізує потік води, і ви не матимете проблем з постійним доналаштуванням балансу холодної та гарячої води. Також він може зменшити споживання води взагалом. Редуктори тиску працюють по принципу «після себе». Вода спершу проходить через робочий отвір клапана дросель, а потім діє на робочий механізм поршень чи мембрану. Якщо тиск вище налаштованого, дросель починає закриватися і створювати опір потоку води. І так до тих пір, поки тиск після дроселя не буде дорівнювати налаштованому. Як правило, заводське налаштування редуктора складає 3 бари. Для його зміни необхідно встановити манометр. Потім за допомогою шестигранного ключа послабити або сильніше затиснути пружину налаштування. У першому випадку тиск буде менше, у другому – більше. Тобто, чим сильніше затиснута пружина, тим більше зусиль, іншими словами, тиску необхідно воді, щоб підняти поршень або мембрану. У будь-якому випадку, коли ви почнете змінювати налаштування, реальний показник покаже манометр. По ньому й треба орієнтуватися. За конструкцією всі редуктори поділяються на два основних типи – це поршневі та мембранні. Головна відмінність у робочому механізмі, який і відстежує тиск води. Корпуси редукторів зазвичай виготовляються з латуні CW617N. Часто корпус має захисне антикорозійне покриття з нікелю. Зверху знаходиться гвинт налаштування. Під кришкою розташовується пружина. З кожної із сторін або з однієї є вихід під манометр. Відносно вертикальної осі розташовується поршень. Він складається з двох частин. Нижня створює опір або повністю перекриває потік води при високому тиску. Верхня частина сприймає тиск потоком. Для кращого вковзання та зменшення сил тертя у верхній частині поршня встановлюються два кільця із еластомери ЄПД. Більш дорогі редуктори розраховані до роботи з високим тиском рідини – до 25 атмосфер. Дешевші моделі можуть працювати при тиску 15-16 бар. У мембранного редуктора елементом, який сприймає зміни тиску, є еластична мембрана. Виходить, що у мембранних редукторів менше поверхонь, що труться у порівнянні з поршневими, тому їх надійність і довговічність більша, як втім і вартість. Існує декілька розповсюджених проблем із редукторами тиску води. Зростання тиску у статичному режимі, тобто за відсутності водорозбору, це коли вода не рухається по трубам. Редуктор не видає необхідних значень по тиску, руйнування корпусу та інших внутрішніх частин редуктора. Це відбувається за кількох причин. Сила тертя та забруднення поршня або мембрани. У зв'язку з цим створюється різниця налаштувального тиску та фактичного. У мембранних редукторів ця проблема не така сильна за рахунок відсутності частин, що труться, оскільки зміну тиску сприймає лише мембрана. Але з поршневими може бути дійсно проблема. Отже, якщо похибка редуктора перевищує 10%, редуктор необхідно міняти або чистити. Якщо це можливо, звичайно. Проблема може бути вирішена встановленням перед редуктором механічного фільтра.
забруднення сідла поршня. Якщо це відбувається, то редуктор не може повністю перекрити потік води. І зростання тиску неминуче. Вихід – очищення та промивання пристрою. Для цього необхідно передбачити встановлення кранів із розбірним з'єднанням перед та після редуктора. Якщо він встановлений горизонтально, необхідно привести його у вертикальне положення. Це сильно знижує можливість забруднення сідла поршня. Нагрівання холодної води. Ця проблема проявляється у зимовий період. Коли до квартири приходить вода з температурою, наприклад, плюс 5, потім відбувається нагрівання до кімнатної температури, а з цим і збільшення тиску. Рішення – встановлення амортизатора гідроудару. Неправильний підбір редуктора. Більшість споживачів підбирають редуктор по розміру різьблення. Наприклад, якщо труба поліпропіленова 20 мм, то редуктор півдюйма. Але тут ховається велика помилка. Регулятор тиску води необхідно підбирати за витратою води, тобто від кількості сантехнічних приладів у будинку чи квартирі. Серед безлічі характеристик та параметрів редукторів тиску води є поняття коефіцієнту редукції. Це відношення вхідного та вихідного тиску. Цей коефіцієнт не повинен перевищувати значення 2,5. Дуже мало хто звертає на нього увагу. І найчастіше вибирають неправильний розмір редуктора або налаштування. Внаслідок цього виникає ефект кавітації, що призводить до передчасної поломки арматури. Існує діаграма кавітації для редукторів. Робоча точка має потрапляти у зелену зону. Приклад. Вхідний тиск 8,5 бар, бажаний вихідний тиск 1,5 бара. Щоб не було кавітації, робоча точка має бути у зеленій зоні. Зі значень прикладу робоча точка потрапляє у зону кавітації, це точка 3. І коефіцієнт редукції становить 5,7, що значно більше, ніж 2,5. Рішення – встановлення двох редукторів послідовно. У такому разі зменшення тиску відбувається у два етапи. Перше зменшення – це 2,4, коефіцієнт редукції менше, ніж 2,5. І друге зменшення – 2,3, теж менше, ніж 2,5. При монтажі та експлуатації редуктора тиску води потрібно пам'ятати про всі ці нюанси. А при виборі і купівлі редуктора тиску води необхідно визначитися спочатку з типом, тобто поршневим чи мембранним, а потім уже з виробником. На цьому все. Всім дякую. Побачимось.